И всем снова привет! Вы на канале читать круто Буктюб. Снова я, с вами Алиса. И сьогодні у мене ось стільки книг, які я прочитала на зимових канікулах. Майже 3 тижні зимових канікул. 9 книг, які мені подарували на день народження. Сьогодні я розкажу про серію про картонівців. Їх взагалі тільки 4. Від рідної мови, на корінцях вони пронумеровані, автор Йосиф Домін і художник Валько. Ось, це або про чурів, або про миш, я так і не дізналася. Ось, перша у нас книга називається «Хай живе картонівка». Ось ці смішні короткі історії про місто, в якому живуть шури чи миші. Ось мені більше здається, що це шури, бо миші якнайбільше білі. Ось. І вони різні чудернацькі історії. І пригоди з ними трапляються, і у них усе місто з картона. Ну, дивно, що цей картон не промокає, коли сніг або дощ іде. Ось у них все картонне. Ось. І вони усе роблять самі із картона. І усе, що написано, коли я бачу на стінах картону, воно ось закреслено, бо це такий був замисел. І такі ілюстрації дуже гарні. Наприклад, вони придумали машину часу. У нас майорка. Ось така рулетка. Є епоха лицарів і дикий захід. Ось. Дуже цікаві та смішні історії. Ось, наприклад, необережність дядька Йо. Ось, була ще Піпсі і 3 дітей, з яких 1 робот. Ось потім я розкажу їхні ім'я. Ось. Це про те, що знімався фільм. А він не побачив, що знімають фільм. І там викрадали дівчину дуже гарну. І хотів він спасти, позичив таку лазійку. Ну, крючки, які на вірьовку пов'язані. І він розірвав машину, бо це все із картонів. І вони бігом утекли, щоб не отримати штраф. Ось, нова професія Йо. Як він був поштарем, як він був рятувальником на пляжі і не вмів плавати. Як танцювати, не вміючи танцювати. Ось, він був сміттярем, потім ще був лікарем, потім ще в підйомному крані працював, а потім вже поліцейським і кухарем. Ну, зрозумів, що працювати в майстерні найзручніше. Ось. Дуже багато цікавих історій. Як вони знайшли 7 мільйонів гривень, навіть не гривень, а доларів, їх спалили. Бо їм треба було посушити одяг. Бо вони не знали, що це таке. Ось, бачите, ключі мені віддали. Ось, наприклад, таке було.
шить рейс. Я був картобляхер. І він не вмів правити машиною, ролювати. І його жінка сказала продати машину. Він їхав, і новий поїзд збив із колії, і він утопився. Ось це був ювілей пожежної служби, 99-й ювілей. Ось, а там усе з картону, і воно запалало! І на вас, і усе згоріло дотла. Були різні, дуже смішні історії. Ось. Як вони рекорд хотіли найбільший сирник зробити. Ну, хтось з'їв смерточок, і їм не хватило до рекорду. Ось такі гарні ілюстрації. Ось наступна у нас книга «Картонівські цим підкорюють небом». Грандіозне авіашоу. Був дуже вітряно і було авіашоу. І там були не спеціалісти, а картонівці. Ось, і він був дуже сильний. І тоді вони не могли спуститися і передавали, що тільки завтра знизиться вітер. Ось, ти теж такий можеш. Спортзад. Ось, я сама не шучу, ось написано. Спортзад. І вони там тренували, і написано: силове тренажерне для м'язів і мозку. Спорт – це здоров'я, а він вийшов покалічений. Ось, дуже багато різних ситуацій. Як ось звали Берт і Йолі, це ж були миші чи щури, а Робін це був робот. Ось. Потім їх знімали кіно, і один актор не зміг зробити трюк, ну їхав картобляхар. І зробив той трюк, який должен був не він зробити. Автобус, який говорив, проїхав, ну не знялася плівка. Ось, горе синоптик. Ось, був синоптик Віллі. І він завжди неправильну погоду визначав, тож коли должно бути жарко, він казав, що холодно. І вони це вже привикли. Він тоді застудився за те, що був дощ. І потім був інший. Ось. Був красунчик Руді. Він спочатку правильну погоду, а вони по-іншому надягалися, бо думали, як завжди. А потім одного разу захотіли послухатися і зробили невіру. І він помилився. Ось дуже багато цікавих історій. Ось наступна в нас вперед на південь. Це як вони дуже жарким літом поїхали
з королевою Піпсі, так називався їхній корабель, на подорожі. Спочатку у нього були дуже великі затори, потім у них пів яхти просто знеслося, потім вони віддали їжу, щоб їм не виписали штраф, ну їм виписали той штраф, то вони просто потратили їжу. Потім був ось цей день, потім вони продавали морозиво, ну то машини корабля морозиво зламалися, а потім усі майже дні були дощем. Ось отакі прикольна серія, що було далі, можете самі прочитати. Дуже цікавий автор та книги. Усім рекомендую, а всім па-па-па-па!